Доброго вечора. Як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталі Якобсон. Розпочинаємо вечірній випуск новин. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. З пострілами та шумовими гранатами близько двох десятків молодиків намагались захопити адмінбудівлю ринку «Колос». Невідомі особи заволоділи грошовими коштами близько 300 тисяч гривень та намагались втекти. Не минуло 4 роки. Сьогодні відбулось урочисте відкриття Вітовського районного військового комісаріату. Тільки з 14 років нас відбудова почалася по комплектуванню особового складу. До Дня захисту прав людини у Миколаєві відбудеться марафон написання листів. І далі про ці та інші події докладніше. В Миколаєві сьогодні озброєні молодики вчинили розбійний напад на адмінбудівлю ринку «Колос». Зловмисники намагалися викрасти 300 тисяч гривень. Є постраждалі. Докладніше – Валентина Гурова. Близько 7-ї години ранку до поліції надійшло повідомлення про нападників зі зброєю на ринку «Колос». На місце події виїхали 5 екіпажів патрульної поліції. Як виявилось, 18 невідомих озброєних чоловіків намагались потрапити до будівлі адміністрації ринку, де зачинились охоронці. Молодики, застосувавши пристрій сльозогінної дії та вибивши вікна, увірвались в приміщення. Невідомі особи, це більше 15 осіб, увірвались до адміністрації ринку та заблокували охорону. Попередньо застосувавши зброю, невідомі особи заволоділи грошовими коштами близько 300 тисяч гривень та намагались втекти. Охрана закрилася внутрі, вони вирвали вікна, повиламували і залізли через друге приміщення, через другу кімнату. І вже там почали бити охрану. Після того, коли приїхала поліція, там вони забарикадувалися внутрі. Затримані ж кажуть, приїхали влаштовуватись на роботу. Чому обрали такий спосіб, пояснити відмовляються. Попередньо відомо, що всі чоловіки з різних областей України. Штурмувала там це. Почему? Не знаю. Вот это все оружие, это ваше? Какое оружие? А вот лежит изъятое. Я не вижу. У меня там был только пистолет. Пистолет какой? Да. У нас прям у нас разрешение. Я пришел устраиваться на работу. Должны были выйти какие-то люди просто отсюда и все. І уйти. А ми повинні були поставити тут перед входом, дождатися директора ринку. Правоохоронці затримали всіх нападників. Наразі розпочато кримінальне провадження. Вилучено зброю, гільзи, помпова рушниця, а також інші речові докази по справі. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбійний напад. Зловмисники будуть затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. До лікарні з ознаками отруєння газом шпиталізовано 3 охоронців та прибиральницю. Окрім того, один з полісменів під час штурму травмував руку. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Очільнику обласної служби автомобільних доріг Сергію Ткаченку повідомили про підозру. Чиновнику інкримінують за володіння бюджетними коштами на суму понад 600 тисяч гривень, що були виділені на ремонт дороги. Про це повідомили в прокуратурі Миколаївської області. Обшуки в обласній службі автомобільних доріг відбули ще у вересні. Було відкрито кримінальне провадження за фактом заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем. Сергію Ткаченку інкримінують підробку офіційних документів, попередню змову з групою осіб і заволодіння бюджетними коштами. Так, на виконання ремонту автодороги Велика Корениха-Кам'янка було виділено 600 тисяч гривень. Експерти встановили, що взагалі не здійснилось такого ремонту, а складені документи про проведення робіт не відповідають дійсності. Розслідування триває. Голова Миколаївської облдержадміністрації подякував правоохоронцям і прокоментував ситуацію. Коли ми призначали пана Ткаченка на цю посаду, я йому наголосив на тому, що наша країна воює на Сході. Ми втрачаємо найкращих синів. Але інша подія, яка вбиває нас всередині, це корупція. На жаль, ця людина не почула мене. І сьогодні вона буде відповідати згідно чинного законодавства. У Миколаївській міській раді відбулася комісія з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, підприємництва та торгівлі. Які проекти розглядали – далі у відеосюжеті. На порядку денному 8 питань. Першим розглянули заборону та обмеження руху транспорту по вулицях Новозаводська та Турбіна в Миколаєві. Саме цей проєкт вже не вперше обговорюють члени комісії. І що з одної сторони, що з другої сторони? Раді, що виконують 12 поручень різних.
записывали все письма согласно распоряжению городского. А я не видел только одного, не видел решения исполкома. Після тривалого обговорення члени комісії вирішили терміново винести це питання на чергову сесію та перед цим обговорити його з секретарем міської ради Тетяною Казаковою. Далі розглянули ситуацію стосовно перевізників, які систематично порушують вимоги транспортного законодавства. Ми, звісно, приміняємо весь спектр дій, які можуть послужити для того, щоб розправити ситуацію. Ми виносимо штрафні санкції. Мы выносим предписание, да. Мы приглашаем на беседу и так далее по перечке. Но если органы местного самоуправления, которые заключили договор, мы в части исполнения договора даем переводчику карты в руки. Проте взятись до розгляду цього питання відділ організації дорожнього руху відмовився. По поводу вот этого вопроса, который вы говорите, смотрите, Укртрансбезпек у нас по пункту 5 положено здійснює контроль за виконанням ліцензійних умов. Какое моє предложение по вот этому письму? Пускай вийде розпорядження Укртрансбезпека під п'ятим перевозчиком, щоб вони усунули ці порушення. Щоб вони самі? Ні, ні, не питався, перевозчик. Так, в управлінні транспорту зараз немає спеціаліста, який може виїхати, перевірити, ставити апки. Тож, після півгодинного обговорення цього питання члени транспортної комісії одноголосно вирішили принести його на наступне засідання, попередньо запросивши на чергову комісію профільних спеціалістів та представників компаній-перевізників. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини, Миколаївщини. В одному з миколаївських кафе обікрали відвідувача. За яких обставин це сталося та чи вдалося розшукати крадіям, дізнавалися наші кореспонденти. За словами постраждалого, він часто обідає у цьому закладі. Сьогодні, зробивши замовлення, відійшов до вбиральні, а коли повернувся за столик, то не побачив своєї куртки. Сиділи рядом підозрілі лица, ну, такого, бомжатського віду, якби, і їх вже не було. До місця злочину на виклик прибули поліціянти. Поспілкувавшись з заявником та працівниками кафе, почали шукати підозрюваних на території найближчих вулиць. Тут по дворам рискали, потім поїхали на ринок, там дивилися людей всяких підозрілих. На території центрального ринку, ближче туди до вулиці Дунаєва, там виявили громадянина, який був у курці заявника попід своєю. Так? Його було затримано, його упізнав і заявник, як особу, яка теж сиділа в цьому закладі перед тим, і його опізнали також працівниці закладу. За словами потерпілого, у курці, яку вкрали з кафе, був мобільний телефон. Однак обшук затриманого результатів не дав. Телефона, на жаль, не було в нього з собою. Також зазначали, що було двоє осіб, так, іншого особи не було виявлено. Одна з працівниць закладу бачила обох підозрюваних, однак коментувати ситуацію відмовилась. Що я бачила? Я, в принципі, не бачила, як вони її брали. І не треба мене знімати. Правоохоронці зазначили, підозрюваний провини не визнав, заявивши, що вперше бачить чоловіка, а куртку просто знайшов. Матеріали справи невдовзі будуть у заводському відділі поліції, співробітники якого і продовжать розшук. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Зібрали, щоб просто побачитися. Позачергова дорожня сесія обласної ради, яка була терміново скликана, закінчилася без результатів. Депутати не змогли проголосувати за єдине питання, яке стояло на порядку денному. Розглядали проєкт рішення про хід виконання програми розвитку автомобільних доріг загального користування в області за минулий, цей та наступний роки, а також інші рішення обласної ради, пов'язані із питаннями автошляхів, які депутати сприйняли неоднозначно. Що ми маємо за ці два роки? Ми за ці два роки маємо сотні мільйонів коштів, які використані і в минулому році, і в цьому році. Чим ми можемо похвастати? Що зроблено? Чіткої відповіді на це питання ніхто не дав. Натомість посипалися пропозиції та зауваження до даного проєкту рішення, після чого депутати проголосували. Але проєкт не набрав потрібної кількості голосів для його прийняття. Після тривалих обговорень винесли це питання на розгляд сесії вдруге. Будь ласка, шановні колеги, прошу підтримати з поправками Алабіна проєкт рішення і проголосувати. Рішення не прийнято.
Сьогодні визначили двох основних кандидатів на посаду начальника управління освіти Миколаївської міської ради. Члени конкурсної комісії обирали претендентів за результатами письмового іспиту та співбесіди. На вакантну посаду документи подали 6 кандидатів. Голова конкурсної комісії Юрій Степанець після відкритої співбесіди рекомендував призначити начальником управління освіти міської ради Олену Удовиченко. Миколаїв має великі перспективи і потенціал. В Миколаєві дуже багато талановитих керівників навчальних закладів, вчителів, дуже багато талановитих і креативних учнів, батьки, які допомагають розвиватися цим учням. Дуже багато стоїть питань по реформуванню і напрямків реформування освіти. Звичайно, треба зберігати ті традиції, які заслуговують на це, і оновлювати школу. За висновком конкурсної комісії, другий кандидат Олена Осипова призначена до кадрового резерву та у випадку непередбаченої ситуації замінить першого претендента. Питання щодо призначення нового начальника управління освіти розглянуть у Миколаївській міській раді протягом місяця. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулось урочисте відкриття нового приміщення Вітовського районного військового комісаріату. Проінспектувати відбудовану фактично з нуля будівлю прибули представники обласної, міської та районної влади. Вітовський районний військовий комісаріат у рамках оптимізації Збройних сил був передислокований на базу Миколаївського обласного збірного пункту. Сталося це понад 4 роки тому. Але після початку бойових дій на сході країни знов з'явилась потреба у відокремлених комісаріатах. Тільки з 14-го року у нас відбудова. Відбудова почалася по комплектуванню особового складу, бо відповідно є відбудова і обліку, які є в військовому комісаріаті. Військові із представниками влади знайшли відповідну будівлю та розпочали пошук коштів. Після отримання фінансування незабаром розпочався капітальний ремонт. Хто не бачив цю будівлю, я хочу розказати, що коли заходиш було це приміщення і піднявши голову, можна було побачити сонце, а вночі зірки. І якби ми не втрутились, то на цьому місці залишився тільки фундамент. Наразі особистий склад Вітовського районного військового комісаріату укомплектовано на 90%. Вже скоро він почне повноцінно функціонувати. Зараз, на даний час, офісна мебель завезена зараз частково. При переїзді друга частина буде вже офісної мебелі, буде завезена оргтехніка вже зразу. Зараз вирішується питання з під'єднанням каналу зв'язку для там, передачі. І вирішення питання, коротше, там по режимним об'єктам і так далі. Коли це буде закінчено, я думаю, що на протязі 2 неділь ми вже будемо там. Для призовників строкової служби військовий комісаріат – це перша сходинка на шляху до лав Збройних сил України. Ми можемо подякувати і депутатському корпусу, і голові районної адміністрації, і всім, хто долучився до відновлення і ремонтних робіт, для того, щоб тут існував, як сказав комісар, найкращий військомат. Вже незабаром в новому приміщенні кипітиме робота із військовозобов'язаними, а навесні сюди завітає перша партія призовників строкової служби. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З українського боку без втрат, але ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Пік обстрілів ворогом позиції наших захисників припадає на темну пору доби, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Увечері ворог неодноразово з 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по українських оборонних укріпленнях біля Луганського. Із гранатометів противник обстріляв оборонців Травневого і Новоолександрівки, а з легкого піхотного озброєння – захисників Лобачевого і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку за світлої пори доби найгарячіше було на Приазов'ї. Тут окупанти з мінометів різних типів та зброї меншого калібру неодноразово обстрілювали низку населених пунктів на підступах до Маріуполя, зокрема Водяне і Старогнатівку, а по оборонцях Широкіного, окрім того, стріляв танк. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь по наших позиціях у районі Гнутового. Увечері епіцентр протистояння від Азовського моря перемістився до передмістя Авдіївки. Захисники цього прифронтового міста агресор неодноразово обстрілював із усього наявного арсеналу піхотного озброєння та мінометів. Загалом за минулу добу зафіксовано 27 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Це
цикл тренінгів для миколаївських підлітків. Мотиваційний спікер з Києва Андрій Руденко розповів молоді, як подолати свій страх та обрати власний шлях у житті. Тренер відвідав понад 200 шкіл України. Цього разу завітав до Миколаївської академії дитячої творчості. Директор навчального закладу розповідає, такі заходи допомагають дітям знайти себе. Одна думка – те, що кажуть батьки вдома, те, що кажуть родичі, те, що кажуть в школі. А є ще людина-практик, який і психолог, і соціолог, і письменник. І на власному прикладі розказую молодим людям, як слід ставати на тропу життя. Ініціював захід В'ячеслав Сімченко. Чоловік вважає, що відвідавши такий тренінг, молодь почне самовдосконалюватись. Пригадує, як сам був підлітком. Наголошує, в ті часи слово «мотивація» не було таким популярним. Що мене в своє время цепляло, да, і що мене заставляло чому-то йти двигатися? В першу чергу, це книги. Книги, фільми. Наприклад, дуже незгладимий слід оставила книга «Два капітана». Да, вот этот девиз «бороться, искать, идти и не сдаваться» – это, ну, для многих он был по жизни. Автор тренінгу Андрій Руденко розповів підліткам, що таке зона комфорту та як з неї вийти, як почати рухатися до своєї мрії та повірити в власні сили. Мотиваційний спікер наводив приклади з власного життя. Психологи говорят, что 50% твоего успеха зависит от окружения. Другими словами, с кем поведешься, они говорили, жизнь полная обстой. Покупать или не покупать? Я говорю, ну посмотрите, Бог нам солнышко дал, так хорошо сегодня, так тепло. Это то же самое, что человек идет в темноте, и ты резко на него прожектором, свет. Он такой сразу же, нет, замолчи, все ужасно, все отвратительно. Тренінг відвідали 100 учнів, серед них 14-річна Дар'я. Навчається у 9 класі. У вільний час зустрічається з друзями, мріють створити власний музичний гурт. Дівчина розповідає, вона звичайний підліток, а у підлітків час від часу виникають складнощі у пошуках себе. Тренінг допомагає ці складнощі вирішувати. Не кожен вміє себе тримати в руках, контролювати свої емоції і бути впевненим в собі. І не кожен може знайти себе, тому що більшість зараз підлітків не знають, що їм подобається і який у них, по суті говоря, характер. Тренінг тривав 2 години. Андрій Руденко побажав молоді знайти своє покликання та ніколи не втрачати віру у власні сили. Завтра чоловік завітає до учнів шкіл номер 48 та 49. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 10 грудня у світі відзначають День захисту прав людини. До цієї дати у Миколаєві відбудеться марафон написання листів. Його щорічно організовують активісти руху Amnesty International. Детальніше про захід розкаже Наталія Забазнова. Марафон написання листів відбувається щорічно у понад 200 країнах світу. Україна бере участь у правозахисній кампанії 11 років поспіль. Втім, миколаївці до акції долучаться вперше. Зазвичай в рамках марафону ми просимо людей зробити 2 речі. Перше – це написати листи тим, хто потребує такої допомоги, чиї права порушені. Це зазвичай люди, які перебувають у в'язниці, або їхнім родичам, для того, щоб їх підтримати і висловити свою солідарність з ними. І інші – це листи, петиції. Засуджений за пост у Фейсбуці, позбавлена житла громадська активістка. Родичі вбитих хлопців, які мали нетрадиційну орієнтацію. Цим людям миколаївці писатимуть листи, формат обиратимуть самі. Такими листами, підписанням до петиції, ми підтримуємо тих людей, які в інших країнах страждають від того, що їх права були порушені. Кожна людина може обрати будь-який кейс, будь-яку людину, яка сподобається їй, тобто яку вона бажає підтримати та підписати петицію на її захист або на захист, ну, взагалі всіх учасників марафону. Сам марафон відбудеться 15 грудня у кризовому медіа-центрі о 16 годині. Потім листи та петиції оброблятимуться в Києві. Далі їх відправлять до адресатів. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом визначено переможців фотосушки «Права людини – мої права». Захід відбувся у рамках воркшопу та був приурочений Всесвітньому дню прав людини та Дню місцевого самоврядування. На виставці понад 50 світлин, створених юними фотографами з усієї Миколаївщини. Організатори пояснили, чому для участі у конкурсі запросили саме підлітків. Ми вирішили звернути увагу нашої молоді і всіх присутніх, і інших громадян по правам людей, які на сьогоднішній день не завжди соблюдаються. З допомогою фотографій можна, нічого не говоря, і много не рассказывая, показать то, что человек думает, то, что происходит, то, что у него в душе, то, что он хочет видеть.
ну, таким образом. Оцінювали роботу учасників журі, до складу якого входили журналісти, фотокореспонденти. Визнають, вибір був складний. Насправді було дуже важко, бо робот багато. Журі, чесно, ми сиділи до пізнього вечора, але визначились. Є спеціальна номінація від журналістів. Ну, не будемо казати, бо це маленька таємниця. Частину таємниці ми все ж таки дізнались. Ось це фото, що так зворушило журналістів. А перше місце посіла робота Елеонори Гав з Нового Бугу. Дівчина займається фотографією 4 роки. Це вже вийшло за рамки звичайного хобі, що й довів результат участі у конкурсі. Про свою світлину розповідає наступне. Я хотіла показати право на піклування, що кожна дитина, кожна людина має право на сім'ю і має право на те, щоб про неї піклувалися. Тому я обрала цю фотографію, на ній зображені рідні мені люди, я її дуже люблю. Крім фотоконкурсу, учасники воркшопу змогли подискутувати на тему захисту прав людини. Наш центр розвитку місцевого самоврядування надав черговий раз свою площадку, майданчик свій, для того, щоб могла зібратись молодь, для того, щоб могли зібратись представники державної служби, представники органів місцевого самоврядування, представники громадських організацій і висловити свої певні думки. Привітали господарів із професійним святом – Днем місцевого самоврядування. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які хотіла вам сьогодні повідомити, а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, що першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних вам звісток!